Деньги есть, куда тратить, как можно? Это я прошу, он должен был, я ему так могу, чтобы он не делал. Она не имела никакого такого негативного окраса, ну, устояла себе и все. Памятник Ещи Николаевской. Учасники імпровізованого суботника поставили собі за мету прибрати на могилах некрополя, які є найбільш цінними пам'ятками історії міста. Тому розпочали з так званого адміральського сектору, де поховані найвідоміші жителі Миколаєва. Перша могила, біля якої прибрали, місце спочинку Григорія Ге. Так, давно вийшла книга Григорія Миколаївича Гея, адаптований україномовний переклад його книги «Історичний нарис столітнього існування міста Миколаєва при гирлі Інгулу». І в процесі роботи над цим перекладом ми помітили дві дуже приклі речі. По-перше, у дуже невідповідному стані, некондиційному стані знаходиться його могила. Тут пов'язано з тим, що фактично ця територія близько 5 років взагалі ні разу не прибиралася. І інша проблема – будинок Понаваринський 25, де жив Григорій Миколаївич Ге, теж знаходиться в аварійному стані. Тому ми вирішили вирішувати цю проблему поступово по мірі сил, як то кажуть. Я вважаю, що його могила повинна бути в такому пристойному вигляді, і що це повинно бути те місце, до якого треба приходити, це та людина, про яку треба згадувати. Розумієте, він не був якимсь визначним, я не знаю, воєнноначальником, там, великим начальником і таке інше, але це та людина, це з тих людей, які є душею міста, які визначають характер нашого міста. Тому я думаю, що те, що ми сьогодні зробили, це скромна, невеличка така справа, але мені приємно, що я взяв в ній участь. Плитка, якою вкритий пам'ятник, майже вся потріскалася. Тому восени учасники суботника хочуть зробити ремонт могили. Взагалі ж вони намагатимуться привести до ладу усі могили адміральського сектору. Збиратимуться раз на 2 тижні. Наступного разу планують прибрати могилу Миколаївського міського голови у 1901-1904 роках Олексія Соковніна. Без таких акцій, без ушанування минулого, без усвідомлення себе як частини міської громади, ми з вами не зможемо побудувати майбутнє. І як ми бачимо, що на призив у Фейсбуці відгукнулося близько 20 чоловік, це каже про те, що миколаївці свідомі люди, те, що вони люблять та цінують власну історію. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.